Спілкуєшся з Альохіною. Дивіться, як я можу спілкуватися з чоловіком, який мені не підходить? Правильно, ніяк. Всі люди, з якими я общаюсь, в один момент мене просто кумарять. Кумарять від того, що вони просто кумарні люди. Я перестаю з ними общатися. Вони, звісно, не розуміють, чому. Ну, я їй об'яснять не збираюсь. Просто душі наші не сходяться. Не сходяться в одному взгляді. Я або приймаю твій взгляд, або ти приймаєш мій взгляд. Понімаєте, от цю суть? А якщо, ну, душі наскільки, блядь, ну, такі, ну, вони не підходять друг другу, то і общення ніякого не буде. Со мною так точно.